Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні у місті та області. Я Вікторія Андрушків і на початку коротко про головне. Сьогодні працівники Новоодеської центральної районної лікарні перекрили автодорогу Н-24. Бізнес-тренер із Києва прочитав курс продажі як стрижень бізнесу для учасників АТО, ВПО та осіб з інвалідністю. У Миколаєві з'явився солодкий символ міста – Миколаївський Наполеон. Сьогодні працівники Новоодеської центральної районної лікарні перекривали автодорогу Н-24. Медики вимагають виплатити зарплату, яку не отримують вже третій місяць. Люди почали збиратись о 9-й годині біля районної адміністрації. Зарплату не отримували два місяці через звільнення голови Новоодеської райдержадміністрації, який має поставити підпис на фінансовому документі. До людей вийшов голова районної ради Олександр Гриценко. А чого ви не подумали раніше, коли це підписував і втік? Чого ви не подумали, що право підписи, щоб люди не залишилися без зарплати? А? А кому це треба думати? Люди... Ви за себе тільки подумали? Люди розширили так, я не подумав, що депутати не подумали. І ви не подумали. Ви теж. Чого ви не сказали? Раніше. Два місяці. Це не дають зарплату. Що ви думали раніше? Ні, подивіться, глава адміністрації документи на зама подавав. Я ж не... При чому тут, що вони не пройшли? Чия вина? Три місяці ваша. Ну, ваша. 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 Моя ваша. Не людські. Не люди. Я не говорю, що люди винуваті. Люди ви не винуваті. Після спілкування із головою райради люди перекрили дорогу на пішохідному переході біля районної адміністрації. Працівники центральної районної лікарні розділились на дві групи та перекрили і інший пішохідний перехід за 200 метрів. Співробітники поліції, забезпечуючи охорону громадського порядку, перенаправляли автівки в об'їзд. Олена та Валентин Коструби – медичні працівники, мають двох дітей, без зарплати також два місяці. Ми два врача, ми два місяці знаходимося без зарплати. Двоє дітей, за садик заплатить, за школу заплатить, елементарно дітей зібрати на зиму, купити обувь, куртки. У нас на елементарні битові необхідності немає грошей. Ми тут зібралися для того, щоб тимчасово хтось міг підписати нам фінансові документи, щоб ми могли отримати заробітну плату. Нам все весь час тільки пишуть відговорки всякі і не назначають нового начальника адміністрації. Начальник адміністрації району звільнений влітку цього року. Кандидатура заступника не затверджена Кабінетом міністрів, а нового голову не призначили. Мені відома 100% кандидатура. Пройшла співбесіду в адміністрації президента. Людина погоджена адміністрацією президента, але знову незрозумілі речі проходять в Кабінеті міністрів. Ця кандидатура на сьогоднішній день до сих пор документи незрозумілих мені причин не проходять в Кабінет міністрів України. Серед тих, хто перекриває дорогу, операційна сестра Галина Губер. Жінка працює в медичному закладі 35 років. Люди приходять на роботу без куска хліба. Нам стидно, що ми просимо своїх батьків-пенсіонерів на дорогу гроші. Це вже в нас крик душі. Ми сьогодні зміни і всі покинули роботу, ті, що залишились на роботі, а всі поприходили з дому. Всі люди на робочих місцях, ніхто не покинув. Люди продовжили ходити по пішохідних переходах у центрі міста. Пропускають спеціальний транспорт, рейсові автобуси та автобуси з дітьми. Фури, які не пропускають, утворили затор. Що скажу? До чого довели народ? Ну, то я людей одержати не проти всіх не можу зробити нічого. Частина медиків перекрили дорогу і ближче до мосту на виїзді з Нової Одеси. Водії фур намагались переконати людей, що перекриття дороги не вирішить їх проблему. Йдіть адміністрацію бійте. Ви вже билися, ви б'ється два місяці. Ну так давайте. Кого там бити, яка нема нікого? Ви розумієте, що ви таких, як ви, наказуєте? Люди работают, семьи кормят, вы загородили. А Гройсман над вами смеется, депутаты над вами смеются. Ходите.
Водій фури спробував проїхати крізь людей, внаслідок чого виникла сутичка. Працівники Новоодеської центральної районної лікарні вже понад дві години перекривають дорогу державного значення. Це вже четверта їхня локація. Частина людей вже пішли далі – перекривати Троїцький міст. Стояти збирались до 12-ї години. Ми не знаємо, ми стоїмо, ну, ніхто ж до нас не під'їжджає, нічого не говорить. Не рішається вопрос ні на місцевому рівні, ні київникам обращається. Голова районної ради Олександр Гриценко пообіцяв працівникам лікарні у вівторок, 30 жовтня, організувати поїздку до Києва, до Кабінету міністрів України, аби там почули про проблему. Акція наша закінчилася по перекриттю дороги. Ми плануємо на вівторок бути на 9 ранку в Києві для передачі нашого прохання призначити нам главу адміністрації в найкоротший термін. Якщо нас не почують, то, мабуть, буде те ж саме, що сьогодні. Для охорони порядку під час акцій задіяли 10 співробітників Новоодеської поліції та 3 наряди патрульної поліції області. Конфліктів як такових не виникало. Були маленькі конфлікти з водіями, котрі були незадоволеними водіями щодо перекриття автодороги Н-24. Дорогу у Новій Одесі та на трасі біля села Троїцьке розблокували о 12:25. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні бізнес-тренер із Києва Костянтин Савченко для учасників АТО, ВПО та осіб з інвалідністю прочитав бізнес-курс продажі «Як стрижень бізнесу». Тренінг розрахований на 2 дні. Сьогодні другий день. У залі 17 чоловік. Даже не о своем задании пеклись, а пытались помогать окружающим. Вот те, кто заботился об окружающих, тех взяли все. Маргарита Кулик має власний бізнес – кав'ярню. У мене взагалі якби мрія відкрити свою кав'ярню. Я ходила на заняття, на бізнес-інкубатор. Потім займалась, до нас приїздив психолог Андрій Козінчук, який допомагав дружинам, учасникам АТО. І, ну, ми говорили про свої ідеї, і тут з'явилась така от ідея почати щось меншого. Тобто спочатку взагалі якби попрацювати баристою, а потім вже відкрити кав'ярню. Жінка говорить, що сьогодні на тренінгу виділила для себе бізнес-приклад закладу, що знаходиться у Техасі. Унікальність в тому, що все для клієнта. Тобто ти приходиш, це все швидко відбувається, ти вибираєш меню, швидко підходить офіціант. Олександр Даленчук планує відкрити бізнес у сфері послуг. Говорить, йому цікавий приклад бізнес-плану ресторана. Індивідуально ставитися до відвідувачів, які приїжджають до ресторану. Присутнім бізнес-тренер представив 33 постулати продажу. Ми охватили практично все, починаючи від важливості позиціонування свого продукту. Ми охопили практично все, починаючи від важливості позиціонування свого продукту, розуміння цільової аудиторії і її потрібностей, і закінчуючи тим, навіть як працювати з відмовами і запереченнями, якщо такі виникають. Ми не заглиблюємося в техніці, ми говоримо про підхід, про ставлення. Ми говоримо про підхід, об отношенні. Проект розроблений громадською організацією «Асоціація учасників та інвалідів АТО» та Департаментом економіки Миколаївської міської ради. Бізнес-курси для того, щоб люди, ті, які вже займаються бізнесом або хочуть почати займатися саме з цих категорій, могли отримати знання та практичні вміння для того, щоб більш продуктивно це робити або взагалі почати робити, або взагалі зрозуміти, потрібно це робити чи не потрібно. До кінця поточного року заплановано провести ще 5 подібних бізнес-курсів для учасників АТО, ВПО та осіб з інвалідністю. Департамент економіки Миколаївської міської ради для проведення бізнес-курсів сплатив 160 тисяч гривень. Вікторія Андрушків, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
У ніч з 27 на 28 жовтня о 4 годині ранку стрілки годинника потрібно перевести на годину назад. Згідно постанови Кабінету міністрів України від 13 травня 1996 року на території України визначено такий порядок обчислення часу – час другого часового поясу «Київський час» з переведенням щорічно годинникової стрілки в останню неділю жовтня о 4 годині на одну годину назад. У Миколаєві з'явився солодкий символ міста – миколаївський Наполеон. Автор рецепту – Наталія Метельська. Наталія Метельська говорить, що рецепт торту вигадала за один день. Я в процесі роботи його вигадувала. Я спочатку спекла коржі, потім я зробила одну прослойку, потім другу, потім я вирішила, а ще й карамелью залью. На приготування торту потрібен один день, говорить жінка. Тому що багато етапів ти робиш. Спочатку тісто, воно потім відпочиває у холодильнику. Потім ти випікаєш, це також десь півтори-дві години. Потім зборка цього торта, прослойки. Ну, багато часу, але це того варте. Для приготування миколаївського Наполеона знадобиться 23 позиції продуктів. Наталія Метельська розповіла, як збирати торт. Приблизно десь 2-3 ложки на кожний коржик. Рецептура коржів дуже проста, і я вважаю, що кожній хазяйці вона відома. В основі борошно, вершкове масло, дуже якісне, 82% я люблю. Ось трошки оцету, сіль. Яйце. Ось так. Прослечка ця складається з абрикосового джема та додавання апельсинового соку. Желатин набухає в апельсиновому соку, то потім розмішується з апельсиновим, з абрикосовим джемом. Ось, дуже ароматна, смачна прослечка. Так, ми її також змащуємо кремом трошки. І якщо цього не зробити, то наш коржик не прилипне і буде на розрізі не дуже гарно. Крем у нас також доволі простий. Це в основі молочна заварна суміш, тобто це молоко з яйцями, трохи кукурудзяного крахмалу та цукор. Оця воздушність придається саме взбитими вершками. Якісні вершки не менше, ніж 33%. Коржів всього використовуємо 8. Два коржа, потім прослойка абрикосова, апельсинова, потім ще 3 коржа. Після додаємо шар крему, змішаного із фісташковою пастою та желатином. Поки вона не застила, ми її доливаємо на тортик. Нам треба ще 2 коржика, цей і останній. І все, наш тортик іде до холодильника. Пропитується він не менше 8 годин. Після того, як торт просочився, його потрібно прикрасити подрібленими коржами, солоною карамелю та фісташками, говорить кондитерка. Зараз розвитком миколаївського Наполеону займається місцевий підприємець. Торт можна придбати у місті Миколаєві або приготувати власноруч. Рецепт загальнодоступний. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся та бажаю вам гарних вихідних.